Слава Богу, дорога церква. Божа воля є в тому, щоб ми його прославляли. І такі чудові псалми ти своє серце відкриваєш, прославляєш Бога, віддаєш йому славу, бо він їй достойний наш Господь. Блажені є ті, хто повірив, хто відгукнувся на його поклик, хто посвячує своє життя для нього. Вони є блажені і вони є щасливі в своєму житті. Я думаю, що ми є свідки цьому, і ми можемо на це сказати так. Амінь. Ми є блаженними. Слава Богу, за це. Хочу поділитися деякими думками із Слова Божого. Ці думки, якби вже в певний час, і в моєму серці. Я, слухаючи проповідь одного брата, він говорив зовсім про інше, але от. Паралельно слухаючи ці місця Писання, от щось мені запало в серце. Я цим хочу з вами поділитися. Свого часу Ісус Христос Він навчав людей, проповідував до них, говорив. І в Євангелії від Матвія записані слова, це шостий розділ з п'ятого віршика, з п'ятого вірша і нижче. Такий абзац називається Про молитву. В перекладі Огієнка такі слова. А як молитися, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні – а отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погані, бо думаю, що ніби вони будуть вислухані за своє вилимовство. Отож, не вподобляйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання, а ви, моліться отак, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя як на небі, так і на землі, до цього місця. Ісус, навчаючи народ, говорив про такі речі, як про милостиню, про молитву, про піст. І про молитву Він говорить і наводить приклад, що ви, коли молитеся, ви не будьте подібні до тих людей, які роблять це на показ, щоб. Всі це бачили. Коли він говорив про милостиню, щось подібне говорив, наводив приклад, що коли ти робиш милостиню, ти не сурми перед себе. Ти не роби так, щоб всі це бачили. Ти роби так, щоб бачив тільки Господь твою твій, твою, твою жертву. Схоже щось про молитву. А... Ісус говорить: А ти, коли молишся, ти зайди до своєї таємної кімнати. Зачини двері і можна сказати будь сам на сам з Отцем небесним. Коли люди десь зустрічаються сам на сам, чи то по роботі, чи то по якихось справах, вони, ну, в них складається такий більш конструктивний діалог, вони є щирими, вони є відкритими, вони не відволікаються на інші речі, вони суто по справі говорять. Щось подібне, Ісус Христос Він говорив, що ти, коли молишся, ти зайди. Кімнату зачини за собою двері, щоб ти міг приділити певний час для цього, щоб тебе нічого не відволікало, щоб ти е, міг відкрити щиро своє серце перед Богом і молитися з ним. Іншу сторону показує, що не будьте такі, як лицеміри, які моляться, щоб їх бачили. Далі Ісус говорить, що а коли вже молитесь, то не будьте. Як ті лицеміри, або ж як язичники, які думають, що ніби за своє велемовство будуть вислухані. І дуже такі хороші слова, які мене по поособливому по торкнулися, звучать вони так: отож, не уподобляйтеся їм, тобто тим людям, які багато говорять в молитві, і думають, що за своє велемовство будуть вислухані. Отож не уподобляйтеся їм, бо знає отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Читаючи ці рядки, ти якось усвідомлюєш все більше і більше, що Отець він все абсолютно знає. Бог він абсолютно все знає в твоєму житті, Він знає твої справи на роботі, він знає твоє служіння, він знає твої справи в сім'ї, він знає твій настрій. він знає Твоє здоров'я, Він знає твій фінансовий стан. Він абсолютно все знає. І отець він знає. Коли ми молимось, як ну, я для себе взяв, як важливо, коли ти стаєш на молитву усвідомлювати це, що отець абсолютно все знає. Абсолютно все знає. І ти тоді розумієш, що да, Бог сильний, Бог великий. Бог настільки проникає в глибину твого серця, що Він абсолютно знає. Йому, можливо, навіть інколи не варто багато слів, а варто твоє покірне, смиренне серце. І ще хочу сказати такий приклад отець до слів, що отець все знає ми, хто є батьками. Це для нас, можливо, є такий більш яскравий приклад. Ми також знаємо, що потрібно для наших дітей. Діти про це можуть навіть не знати і не думати, коли вони менші, абсолютно вони не думають за те, що їм їсти, що їм пити, що їм дягатися. Вони тільки висловлюють своє бажання, що я хочу інколи. Але батьки, і так само написано Отець, він все знає. І далі Ісус, говорячи ці слова, що Отець ваш знає, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання, і Ісус говорить, а ви моліться отак. От ще наш, що і син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя. Ну і далі молитва, яку кожен із нас добре знає, ще й називають молитва Господня, тобто молитвою, молитво, якою навчив. Молитися Ісус, яка є дуже глибокою по змісту. Але я хочу акцентувати і звернути нашу увагу на ці три речі, з якої починається ця молитва. Перше, це нехай святиться ім'я Твоє, тобто звернення до Отця. Друге, це нехай прийде царство Твоє. І третє, нехай буде воля Твоя. Як там на землі, так і тут, о, як там на небі, так і тут на землі. Ісус, Він, говорячи ці, ці слова, ось Він переводить фокус із тих потреб, які є в нас, переводить фокус на цілі, які є в Бога. Бож, Божі цілі, Боже бажання, щоб ім'я Його прославлялося тут, на землі, через нас. Друге, щоб. Царство Боже, воно поширювалося також тут на землі, щоб воно розповсюджувалося, щоб більше людей вони пізнали Бога і були спасеними. І третє, щоб Божа воля також перебувала тут, як там перебуває на небі. І Ісус, говорячи ці слова, що, ви, що Отець Небесний знає про всі ваші потреби, а ви моліться, отак Він переводить фокус. І з наших потреб на Його цілі, на те, що Бог бажає, щоб звершувалося в нашому житті і тут на землі. І такі три речі, які я собі зауважив і з вами ділю, що з отцем сам на сам, коли ти молишся, сам на сам з отцем. Можливо, це не буде навіть сам на сам за закритими дверима, але коли ти. Звертаєшся в молитві, просто серце відкриваєш до нього, акцентуєш з ним увагу. Друге, це усвідомлювати те, що Отець знає. Отець знає твоє життя, твої потреби, твої переживання. І третє, що Ісус Він хоче, щоб. Або ж Ісус Він переводить фокус із твоїх проблем на Його цілі, щоб ми, маючи. Дос достатньо своїх турбот, своїх справ, своїх, можливо, переживань, щоб ми в цьому всьому також переводили фокус із цих проблем на Божі цілі, на Боже Царство і служили цим Богові. Допоміг би і благословив би нас Господь, щоб ми були в Божій волі, щоб ми виконували Боже Слово і. Могли цим догоджати нашому Богові, нашому Спасителю, виконуючи його слово і звершуючи своє спасіння тут на землі. Хай нас Бог в цьому благословить. Я хочу закликати вас до молитви, щоб прославити ім'я Боже. Амінь.